банків панянку всього за один день. Це можливо? Із лабораторією краси можливо все. Майстрині салону «Комплімент» працюватимуть над образом для вольової та рішучої Анастасії. Більше люблю командувати просто. Такий характер є причиною хлопчачого стилю Насті. Обычно макияжа нету. Ну, там брови, тоналка, хватит. По поводу прически, хвост, или же просто выровняла волосы и пошла. Але бажання стати жіночною надихнуло нашу героїню звернутися до лабораторії краси. Жду, что они сделают меня красивой, потому что я смотрела их работы. Все было очень миленько даже. И надеюсь, что они мне сделают челку, так как вьются волосы. Не будемо зволікати і вирушаємо до майстринь лабораторії краси. Привіт, Настюшу, як твій настрій? Хорошо. До змін готова? Готова. Майстрині лабораторії краси підготували для тебе сьогодні дещо особливе. Отож, я пропоную розпочати наш сьогоднішній день із походу до косметолога. Ходімо? Ходімо. Ходімо. Вітаємо вас. Наша сьогоднішня героїня Анастасія. Передаю її до ваших очок. Очень приятно. Присаживайтесь, Настенька. Скажите, пожалуйста, Настенька, а как вы ухаживаете за своей кожей? Ну, вообще, я много чего уже перепробовала, но от всего меня сыпет. И я сейчас такой посоветовала подружка, она учится на врача, и посоветовала мне мазать лицо, протирать или ламистин спирт. Ну, и сейчас так пользуюсь. Кожа, конечно, пересыхает, но не так сыпет. Так, ну, конечно же, это неправильный уход, потому что каждый день мазать спиртом – это очень плохо, так как кожа пересушивается. Я вижу, что у вас комбинированный тип кожи. Есть у вас проблемки, так как вы сказали, с высыпанием. Вижу черные комедоны на носике. У вас к полудню преобладает блеск. Так, в области Т-зоны, лоб, нос и подбородок, да, и в основном здесь мы видим высыпание. Так. Сегодня перед нашим макияжем я предлагаю вам сделать такую легкую процедурку, которая у нас будет состоять с очищения и увлажняющей, балансирующей масочки. Она на растительной основе и поможет нам выровнять баланс между жирностью и сухостью на щеке. Людмила Ильичева, косметолог. У нашей героини комбинированный тип кожи. Высыпание присутствует в области Т-зоны. Это лоб, нос и подбородок. Своим неправильным уходом она усугубила эту проблему. Для того, чтобы как-то ее исправить перед нанесением макияжа, мы использовали очищение с нанесением масочки успокаивающей и увлажняющей. Также мы использовали тонизирование и балансирующий крем. Настуні, як твої враження від процедур? Мені дуже подобалось, було якось приємно такі відчуття, ну все добре. Пропоную подивитися на результат у люстерку. Ну як? Ну, мені все подобається. Ну що ж, ми підготували твою шкіру до макіяжу і я пропоную перейти до візажині. Хорошо. Ходімо. Алена Озирна, мастер-визажист. Для Анастасии мы приготовили яркий образ. Ее перевоплощение начнется с коррекции бровей. Также завершим ярким макияжем, который подчеркнет цвет ее глаз, и нежные губки, которые завершат образ.
Що ж, дівчата, я думаю, настала мить, щоб наша героїня подивилася на своє нове зображення. Тримай люстерко. Ого. Ну як тобі? Непривично. Чи не занадто яскраво до твого образу? Не знаю, мені нравится. Подобається? Да. Що ж, ми дякуємо візажині за такий яскравий образ і до нього пропоную зробити тобі не менш яскраву зачіску. Готова до кардинальних змін? Ну да. Ходімо до перукаря. Всім. Ірина Колесник, майстер-стиліст третього рівня Комітету стандартів салонів краси. У нашій сьогоднішній героїні немножечко нарушена структура волос. Более травмированы волосы еще от жестких покрасок. Поэтому наша задача еще, конечно, кроме цвета, придать еще блеск, шелковистость волосам. Тем более хочется, чтобы ее обрамляли мягкие кудри. Для этого мы возьмем такие красители и такие уже стайлинговые средства, которые помогут нам создать эластичные, мягкие, блестящие формы. Настуня, ти довго чекала на цю мить, щоб подивитися на свій новий образ. Я думаю, що прийшла пора подивитися в люстерце. Ну як тобі? Неожиданно. Ми так і хотіли зробити тобі такий яскравий та жіночний образ. Для того, щоб роздивитися деталі, пропоную тобі люстерце. Як тобі твій новий колір, нова зачіска? Мені подобається. Що ж, ми дякуємо нашій майстрині, а тобі пропоную перейти до наступного етапу – до стиліста. Іночко, доброго дня! Сьогодні хочемо звернутися до вас за допомогою. Нашій героїні Настуні необхідно кардинально змінити свій гардероб, позбутися штанців, спортивного вигляду і виглядати жіночно. Что можете порадовать? Добрый день, конечно, я вам могу помочь. У нас есть очень много различных платьев разного стиля, которые подчеркнут утонченный образ, нежный, романтический. И даже брючки можно обыграть и одеть, и посмотреть на это совсем с другой стороны. Настуня, я пропоную все это примерить. Меряем? Да, конечно. Инна Быкова, стилист. И брючки могут создавать деловой романтический образ. Мы подобрали однотонные брючки, цветную кофточку и однотонный кардиган в тон. Украсили все аксессуарами в виде ремешка и шарфа, и получился очень хороший деловой образ. Мы подобрали нашей героине маленькое черное платьице. Что может быть лучше для молодой девочки? Это и коктейльный стиль, и романтический образ, и деловой стиль. Платьице мы украсили ярким аксессуаром в виде шарфа или палантина. Мы выбрали платье для нашей героини, которое очень удачно подчеркивает ее цветотип, которое всей своей расцветкой показывает всю яркость цвета волос и глаз.
Настоню, сьогодні був довгий день твоїх змін. Хотілося б дізнатися про твої враження. Ой, впечатлений дуже багато. Я дуже не переживала, волновалась, устала, але кінечний ток мені дуже подобався. Я чувствую себя девочкой, мама будет довольна. А чи співпало всі твої враження, усі твої побажання із тим, що вийшло? Ой, я чесно думала зовсім другое, на то, що вийшло, мені навіть подобається більше. А чи співпав результат наших майстринь? Ну да, потому что мы хотели сделать более женственный, более мягкий образ, отойти немножечко от брюк, хотя брюки в нашем тоже гардеробе будут присутствовать, но все-таки, чтобы появились платьица, яркие цвета, женственность, романтичность, вот то, чего, наверное, не хватало. Ну що ж, ми дякуємо тобі за участь у нашій програмі і бажаємо тобі всього тільки найкращого. І сподіваємось, що зміни у твоєму стилі призведуть до змін у твоєму житті. Спасибо большое. Зовнішні зміни очевидні. Та чи вплинуло це на внутрішнє я героїні? Тепер, я думаю, більше буду уделяти увагу своєму внутрішньому виду. Буду старатися бути дівчинкою, якоюсь леді. І, ну, і нравиться мальчикам. Не бійтеся змін. Змінюйтесь зовнішньо і внутрішньо на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент. Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61.